Вже понад місяць обкладинка світових видань та дописи в соцмережах майоріють синьо-жовтою символікою та словами підтримки українському народу. Кожен ранок – надія, кожен дзвінок – одкровення. День за днем ворог нещадно краде наші життя, руйнує наші домівки та мрії. Ми вже ніколи не будемо такими, як раніше. Та де б ми не знаходились, як би важко нам не було, наша найважливіша місія, попри біль та спустошення, оберігати одне одного. Бо сила наша в єднанні. Серця наших захисників чисті та озброєні підтримкою, любов'ю всієї країни. В цей важкий для України час ми, як ніколи, чекаємо на свою благу звістку. Ми чекаємо на диво, молимося про нього і віримо, що з дня на день зможемо зітхнути з полегшенням, прогнавши ворога з нашої землі. На 64-й церемонії Греммі американський виконавець Джон Ледженд разом з українською співачкою Мікою Ньютон виконали пісню «Фрі». Перших днів війни українська співачка Ніна Матвієнко підтримує українців своєю творчістю та віршами. Настане день, закінчиться війна. Ми зможемо знов друзів обійняти. Кого від нас забрала чужина, хто мусив геть від обстрілів тікати. Ти знаєш, всі ми стали як рідня. Біда нас поріднила, об'єднала. Напевно, не було того дня, щоб ми за ближніми не переживали. Коли позаду буде горя, жах, то пригадаємо разом зі сльозами, як ми молилися Богу по ночах, як плакав Він хвилини ті із нами. Згадаємо, як з неспокійних снів нас вибухи й обстріли будили, як проводжали на перон синів, як хліб пекли, вареники ліпили. Згадаємо зруйновані міста, пожежі і повітряні тривоги, як у тремтінні з вірою уста просили щиро захисту у Бога. Ми пригадаємо все після війни. Людей, що надавали допомогу, завжди нам будуть сниться ті сни, як нас провів Господь до перемоги. Українські зірки звертаються до бійців зі словами підтримки з вірою у перемогу наших Збройних сил. Сьогодні ви – приклад для цілого світу, як самовіддано треба захищати свою батьківщину. Сьогодні вся країна разом з вами. Повірте, немає жодної людини, яка сидить без діла. Всі наближають перемогу, кожен на своєму фронті. Але те, що, хлопці, робите ви – повірте, це увійде в новітню історію нашої країни. Ми точно знаємо, що ви зробите все для того, щоб перемога настала зовсім скоро. Вся країна наближається до перемоги. І нехай цей день настане швидко, і ви всі повернетесь додому живими і неушкодженими. Дякуємо вам за все. Слава Україні! Дар'я Юцькова, Олексій Васильченко. Цей день.